скільки ж ми витрачаємо грошей на цю дешеву техніку? А скільки цього було за останні 5 років? А скільки нервів? Так, це був я з минулого. Той хлопець, який кожну копійку заощаджував, бо щиро вірив, на щось надійніше можливості просто немає. А працювати можна з дешевою беушною технікою. Я так гадав. І в цьому є сенс. А наприкінці жовтня 25-го року я придбав собі те, про що і навіть мріяти не міг. Хоча по факту це лише мій другий айфон в житті. От є така штука. Більшість людей, які намагаються зекономити на техніці, в результаті витрачають набагато більше. І не тільки грошей. Бо по факту ти постійно оптимізуєш свій головний пристрій, щоб він попрацював ще 1 рік хоча б до зміни на новий. Це приводить до розчарування. І що ще гірше, до відчуття, що ти десь застряг. Що всі навколо мають нормальні інструменти, а ти от знову щось латаєш. Я хочу розповісти вам свою історію, як я перейшов на дорожчу техніку, зокрема на Apple. Хоча довгим часом я був адептом дешевших рішень і вважав, що переплачувати за бренд та функції – це для тих, хто не вміє рахувати. А виявилося, що все зовсім навпаки. Тому сьогодні розберемося, чому дорожча техніка насправді дешевша і чому для контент-мейкерів це взагалі не про статус. Я на айфоні вже більше 4 років і, чесно кажучи, за весь цей час я ні разу не подумав про те, що мій телефон мене хоч десь підвів. Свій перший айфон я купив собі ще в кінці 21-го року, і це був звичайний 11-й айфон. До того я пройшов все. Це був і Meizu, і Samsung, Huawei. І кожного разу з ними ставалася одна і та сама історія. При тому, що коштували вони десь 300-400 баксів на той час. Перші місяці кайф. Все гарно, все дуже круто працює, а потім десь рівно через рік з ними починалася якась дивна лажа. Застосунки та камери постійно підвисають, забивається пам'ять. В мене навіть було, що батарея вздувалася через рік. І ти вже не працюєш зі своїм основним пристроєм кожного дня, а кожного дня питаєшся щось видалити, щоб нарешті завантажити той референс від клієнта. Бо сроки горять, а роботу робити треба. На щастя, мої друзі переконали мене спробувати. Вони казали, що перехід на флагмани повністю змінить моє ставлення до техніки, а я не вірив і думав, що це просто переплата за маркетинг. Вони були праві. З моменту переходу на більш дорожчу техніку я почав відчувати та розуміти те, що моє обладнання може просто працювати і не вимагати моєї уваги для нього. Вона просто працює стабільно і передбачувано. І це не лише про iPhone, це і про мою камеру Fujifilm X-T3, який я досі користуюся. І ноутбук Acer Aspire 7, який я купив ще в 2019 році і пропрацював з ним 6 років, і я міг працювати з ним і далі, але я по своїй тупості просто його вбив. А так за весь цей час ніякого лагу. До речі, я на нього встановив одразу ліцензіонну Windows, і це був мій перший досвід використання ліцензіонної Windows. Гадаю, ліцензія все ж таки впливає на стабільність системи. Хоча, чесно кажучи, брешу, були деякі випадки, коли він десь декілька тижнів просто не хотів вмикатися нормально. Точніше, це було перервами. Він то вмикався, то ні. І з виходом нового оновлення Windows все запрацювало нормально. Не знаю, з чим це пов'язано, з поганою збіркою комп'ютера або з Віндою, скоріше друге, але у висновку мені було нормально. Бачите закономірність? Ось коли ти береш техніку під якісь задачі, трохи з запасом, за більш великий прайс, вона працює рівно стільки, скільки тобі потрібно, і навіть більше. Тоді у 2021 році головним тригером для того, щоб перейти на iPhone, окрім того, що мене дуже сильно переконували мої друзі, було те, що iPhone постійно становився більш відкритішим. Компанія Apple починала трохи змінювати свою політику, і мені здалося те, що все вже можна переходити. Бо iPhone ставав все відкритішим, і знаєте, це як скарб, який постійно привідкривався. Бо раніше iOS вона була як закритий сейф, ти нічого не міг туди завантажити, застосунків було не так багато, та й все було за гроші. І тоді з кожним роком все ставало краще і краще. А для переходу на 17-ту прошку мене вже зачепила більш відкрита система та можливості камери. По факту ти береш не просто телефон,
а повноцінну кишенькову камеру, яка завжди під рукою. Для контент-мейкера це критично. Ти побачив щось цікаве на вулиці, дістав, зняв і якість як на професійну камеру. З минулим айфоном, як я сказав, я проходив вже 4 роки, і це не тому, що з ним щось було не так, і він якось не так працював. Просто в мене було достатньо часу на те, щоб накопичити достатньо грошей, щоб купити гарніший пристрій. Ось ще одна перевага того, що в тебе час просто не піджимає. Тепер давайте порахуємо математику, бо є одна така штука, на яку більшість не звертає уваги. Це, власне, вартість володіння пристроєм, а не ціна покупки. І повірте, різниця там може бути колосальна. Бюджетник за 300 баксів може видатися вигідною покупкою в момент покупки цього телефону. Це дуже круто, але через півроку десь він починає нагадувати вам, що ви придбали. Підтримка слабка, заліза на оновлені сучасні застосунки вже не вистачає, і ти йдеш за наступним телефоном. Може, я й не правий, і за ці 5 років дуже сильно щось змінилося на ринку смартфонів. Але напишіть в коментарях вашу думку, мені буде дуже цікаво почитати. Простий приклад, ось беремо бюджетник за 300 баксів. Проходить 3 роки, і це вже не 300 баксів, а 900 баксів, бо кожні 2 роки треба міняти, щоб гарно їм користуватися на рівні. Плюс час на постійний пошук моделей на заміну, після покупки налаштування їх. Це все забирає дуже багато часу. А тепер інший сценарій. Один флагман за 1000 баксів тримає 4-5 років спокійно і зберігає високу залишкову вартість на перепродажу. Бюджетник через рік коштує 0. І це ж стосується не тільки Apple, це стосується і флагманських пристроїв від Samsung, наприклад, там Google. Вони тримаються набагато довше, ніж їх бюджетні версії. Ключове тут зовсім не бренд. Ключове те, що флагманське рішення, воно залишається флагманським рішенням, навіть коли виходять нові версії пристрою. Ним можна користуватися, поки пристрій фізично працює, і він зовсім не перетворюється на цеглину через рік. Але є ще дещо, що багато хто не рахує, і для контент-мейкерів це, мабуть, найважливіше. Скільки коштує ваш час, витрачений на зависання, на постійні виліти програм через недостатню кількість оперативної пам'яті або відеопам'яті під час рендерингу. А ті сині екрани, мені, чесно кажучи, дуже страшно згадувати той час, коли в мене комп був зібраний з якогось гівна і палок, бо друзі допомогли, і ці сині екрани були постійно. Ці БВшні аудіоінтерфейси, в яких постійно щось виходило з ладу. Господи, це жах. Уявіть, ви сідаєте монтувати, і комп тупо не заводиться. Доводиться витрачати години на те, щоб зрозуміти, в чому проблема. А вирішення проблеми може зайняти і дні, і тижні. Дедлайни горять, а працювати з цим бажання вже не надто багато. Знаєте, одна відома людина на ім'я Натаніель Ротшильд одного разу сказала одну круту фразу: «Я не настільки багатий, щоб витрачати гроші на дешеві речі». І, скільки багато сенсу в цій фразі. Перейдемо до того, що можна назвати економікою спокою. Техніка вище середнього працює передбачувано. І саме ця передбачуваність прибирає з голови цифровий шум. Це коли постійно присутня задня думка, а чи потягне мій комп новий проект в цей раз. На дешевих пристроях з операційною системою Windows, коли ти навантажуєш систему якимись важкими проектами, наприклад, роботу в DaVinci, там After Effects або навіть Photoshop, нерідко можна побачити якісь помилки. Звісно, з технікою подорожче це теж буває, але повірте, набагато рідше. На Mac'ах зазвичай все набагато стабільніше. Повна тиша, а у Air та Mac Mini та от зараз MacBook Neo зовсім немає ніяких кулерів, тому шуміти нічому. Ти, по суті, працюєш і не відволікаєшся. Ти повністю в потоці. І той самий MacBook Neo, який насправді є найдорожчим у своєму сегменті, але він дає тобі насправді комплекс надійних рішень. Хоча так, за ті самі гроші машина на Windows буде набагато потужнішою. На папері. Але потужність без стабільності та надійності – це як поставити двигун від Ferrari в Renault Megane. Технічний стрес – це реальна річ. Кожне зависання забирає фокус та енергію. Це збитий потік думок, зруйнований ритм роботи, і потім ще якийсь час, щоб повернутися до того стану, який був раніше. Коли ти не думаєш про це все, справді з'являється простір для творчості. Я теж був супротивником екосистем. Мені не подобалась ідея сидіти на голці якоїсь однієї компанії. Здавалося, що це пастка. Затягнуть, а потім диктуватимуть умови. Але потім сталося так, що я пережив 2 достатньо важкі операції. Так, це справді класний спосіб перейти на техніку з Купертино. Так от, під час тої довжелезної реабілітації мені потрібно було, щоб в мене був якийсь годинник, який був продовженням мого телефону.
Бо тоді навіть, щоб просто тримати телефон в руках, ось отак от, мене б сил ніяких не було. А Apple Watch – це справді пряме продовження айфону. Я міг спокійно відповідати на дзвінки, які приходили мені на телефон, слідкувати нормально за годинником, це теж важливо під час реабілітації. І коли я тренувався, мені дуже був потрібний таймер, і я постійно їм теж користувався. А датчик серцебиття мені взагалі допоміг виявити вчасно проблему з гормонами і передати цю інформацію лікарю. А нагадування про прийом ліків та вчасний прийом їжі – це взагалі безцінно. І це все працює абсолютно безшовно. Для мене це було реально важливе придбання в той час. Потім пройшов рік, і я придбав собі найдешевший iPad. І отут екосистема розкрилася по-новому. Окрім прокрастинації, а на планшеті реально круто прокрастинувати, iPad мені дає змогу працювати з деякими застосунками набагато легше, ніж я то роблю з телефоном або з ноутбуком. Наприклад, ведення Notion або конспектування того курсу, який я проходив в той час. Читання книг – це насправді дуже круте, збалансоване та інклюзивне рішення. З тих пір я ніколи не беру з собою ноутбук, бо по факту для якогось базового монтажу навіть звичайного iPad вистачає. Я почав звикати до того, що між пристроями працює все як одне ціле. Для контент-мейкера це, звісно, дуже крута база, до якої інші екосистеми ще ростуть. iCloud-синхронізація, яка синхронізує всі нотатки та дані з інших застосунків. Все на місці. Це працює на кожному девайсі, навіть на моєму Windows. Тому в мене всі пристрої від Apple базові. Базові по пам'яті. Бо я маю підписку на iCloud на 2 ТБ і поділився нею з сім'єю. Вистачає всім. Пам'ять пристроїв постійно вивільнюється, і це працює непомітно. Ти навіть не думаєш про це. Через все це я зараз реально задумуюсь про те, щоб придбати якийсь базовий MacBook, який скоріше за все стане основним для мого брата. Бо мій Lenovo Legion з моїми задачами справляється, чесно кажучи, дуже офігенно. І я насправді ще навіть на 50% не використав його можливостей. Але екосистема справді дуже спрощує взаємодію з пристроями. Я перевзувся кардинально. Що цікаво, нещодавно з'явилася можливість перекидати інформацію з Android на iPhone та навпаки по AirDrop. Дуже чекаю такої можливості з Windows. Бо якщо справді Apple відкриє цей міст, це буде неймовірно крута можливість для таких людей, як я, які працюють на різних системах. Техніка повинна підлаштовуватися під нас, а не навпаки. Продуктивність таким чином стає природною, тому що техніка не ставить тобі палки в колеса. От якщо з цього всього мого спічу залишити лише 3 думки, я б відмітив такі. Перше, рахуйте вартість володіння на ціну покупки. Ця одна зміна в мисленні перевертає повністю всю картину світу. Дешевий пристрій, він дешевий лише під час купівлі, а потім він тобі коштує нервів, часу та втрачених можливостей. Особливо, якщо ти контент-мейкер і твоя техніка – це твій робочий інструмент. Друге, технічний стрес справді існує, і він реально з'їдає вашу енергію. Кожне зависання, кожна витрачена хвилина на налаштування – це шматочок вашої творчості, яка пішла просто в смітник. Спокійна техніка – це спокійне творіння, і це я відчуваю кожного дня, коли користуюся своєю технікою. Третє, гарні інструменти ніколи не будуть вимагати від тебе сили волі. Вони просто працюють з тобою як одне ціле. Тобі не треба змушувати себе бути продуктивним, коли тобі техніка не заважає. І от що важливо, я не кажу вам зараз просто взяти і бігти в магазин купувати найдорожчий Mac. Ні, я про інше. Якщо в тебе є трохи часу і можливість піднакопичити трохи грошей на надійну техніку, краще витратити час на це, замість того, щоб тричі купувати компроміс і тричі розчаровуватись. Це не гонитва за найкращим, як хтось міг би сказати. Це про спокій в майбутньому. Про те, щоб техніка вам була достатньо і надовго, і вона просто гарно працювала. Я шкодую лише про одне, що раніше не міг вилізти з ями бюджетної техніки і відчути надійність та спокій. Те відчуття, коли ти сідаєш працювати і думаєш лише про роботу, не про що інше. Це справді безцінно. І це дуже гарно перегукується з тим, що я намагаюсь транслювати на цьому каналі. Осмислені рішення замість імпульсивних. Не робити щось, бо так кажуть усі, а подумати, зважити та зробити так, щоб щось працювало на вас в довгій перспективі. Напишіть в коментарях, якою технікою ви зараз користуєтеся,
І також напишіть, чи влаштовує вона вас. Може, у вас є якась цікава історія, коли один пристрій змінив повністю ваш підхід до роботи. А в мене це був iPhone і мої найкрутіші друзі, які колись мені порекомендували купити свій перший iPhone. Класнувши на відео ліворуч, ви можете переглянути минуле відео. А якщо класнете на плейліст праворуч, подивитися усі відео, які стосуються створення відео. Побачимося на цьому каналі, який називається ArnVMG, А+.